Стояти струн звучить України. Каштани, а в повітрі розліється тонкий і ніжний аромат. В рускових кущах залюються піснями на все кучу солоді, а вся земля випромінюватиме радість і щастя, нестримну жагу до життя. 8 та 9 травня ми відзначатимемо День пам'яті та примирення та 72-му річницю до Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ніхто не забути, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять у людей і живуть матері, ми поки сини, що спіткнулися об куль, живуть. Їх прийняла війна, лишивши списки загиблих у праведнім бою. Застугли в тизі обеліски, гранітнім каменем строю. Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, ті, хто повернувся і поліг в боях, і вклонімось всі ми до землі їм, квітами устелем їх тернистий шлях. Скільки життів забрала та страшна війна, скільки доль зруйнувала вона. Немає жодної в сім'ї України, якою не торкалась війна своїм чорним кривом. Не пускали мене воювати, яблуневі вишневі сади, не хотіла й мати пускати. Але тихо сказала, іди, подивилась у вічі, бо треба. Вже на заході грізно гуло, як хмара вечірнього неба, серед поля лежало село. Причувалися стогни й дзвони, що віщують навалу біди. При дорозі джерельце бездонне стукотіло, як серце. Іди. На шляху шикували солдати, на травиці сльоза чи роса. І стояла на вигоні мати, а за неї поля небеса. Вогнище війни
було втягнуто 67 держав, 80% всього населення земної кулі. Друга світова тривала довгих 6 років. Вона пронеслася над величезними територіями Європи, Азії, Африки. Охопила простори всіх океанів. У цій війні загинуло близько 60 мільйонів осіб, не говорячи вже про поранених і тих, хто рабував безвісти. Тихо страждання, які пережили люди, незмірні. Війна нагадує про себе тисячами обелісків і брязких могил. Вони – святиня нашої пам'яті. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні. 1939 по 1945 років. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу. Тих, хто віддав своє життя для щастя інших. До тебе, людина, звертаюся. До тебе, людина, звертаюсь. Забудь на хвилину щоденні турботи. Собою побудь у великій скорботі. Згадай чоловіка, товариша, брата, дружину, сестру та посивілу мати. Перед трагічною хвилиною мовчання словами говорити неможливо. Оця хвилина більше нам розкаже, ніж тисячі, а чи мільйони слів. Солдатів подвиг, про які сьогодні дізнались ми, не вимовить словами, а тільки серце можна це сказати. Але воно, на жаль, не має мови. Воно лише має біль, тому прошу їх пам'ять шанувати мовчання. Тиші урочистій до пам'яті йдем, що в серці відлунює грізно. У святому мовчанні над вічним вогнем схиляється наша вітчизна. Уклонимось тим, хто поліг у бою, хто прикрив землю рідну собою. Усім поіменно, хто впав у бою, хто відстояв нашу свободу. Згадаємо всіх поіменно, серцем згадаємо своїм. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим. Боргу наше покоління і перед тими ветеранами війни, кому випало пройти через гарнило битв і дожити до цього світлого дня, все менше їх залишається у життєвому строю. Даються взнаки і опалена війною молодість, сирі окопи, бліндажі, голод і холод, хвороби і рани. Їхні груди вкриті медалями, на скронях сивина, але вони пам'ятають ті страшні часи, хоч часто їм не хочеться про них згадувати. Сьогодні Україна знову в вогні. На беремному сході нашої держави знову ллється кров українців, які мужньо захищають рідну землю від агресора. Але це не може зупинити радості походу весни, а разом із нею Дня Перемоги. Цей день залишається для нас завжди затьмарений гіркотою втрат і осяяний сонцем перемоги. На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна – до Бога пішки, а інша – грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу оглянулась. Знайоме щось з лиця. Сказала: «Гей, малече, анумо, хлопче, стій! А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?» Душа же немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь: «Галина,
таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її – то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще ж знань немало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина і просив її руки. Весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність – добрий знак. І взяв він з жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там. Скількох вже покосила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так: як друзів я покину, який же я козак? Як гляну в очі сину, що з'явиться цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць те стрімко, що немовля сказав: ти бережи Галину, бо краще буде з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба в житті, ти сам знайдеш. Обнімемося ж, син, тобі час йти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття. На місячній доріжці невпинних душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось має йти у бій. Але допоки в серці, в жіночому, любов, життя не перерветься, відроджуючись знов. Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли в заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали. Наші предки боролися за те, щоб мали свою землю і берегли рідну мову. Вони віддавали своє життя заради того, щоб ми мали майбутнє. Тому саме ми повинні це пам'ятати і вірно любити та захищати свою батьківщину. Сьогодні я... Щастя розчинив.
які будь-що боронять вже руїни, не поки стукить серце не затих. Сьогодні я молюсь за батька і брата, та чиїсь мати, її синів. Всіх кривдників чекає ще розплата. На жаль, ціною багатьох життів. За кожного на війні вогню, поранені, і закидані кривдників. Недовго нам жити крізь цю стерню. Недовзі буде вільним поколінням. Я хочу жити тут, а не вмирати. Щоб більше крові... Більше крові не тепло. За сином, щоб не проливали сльози мати. Борімося, бо вже багато разом здобули. Слава Україні! Героям слава! Про те, що і ви зростаєте справжніми українцями, свідчать ваші досягнення. Отож, дозвольте сьогодні вручити досить поважні сертифікати про перемогу у всеукраїнському конкурсі «Ми – патріоти України». Команда учнів 10 класу приймали участь в конкурсі і вибороли почесне друге місце у всеукраїнському конкурсі «Ми – патріоти України». Отож, дозвольте сьогодні нагородити їх сертифікатами за цю таку вагому перемогу. Сертифікатами від організації «Шкільний портал» за зайняте друге місце в конкурсі «Ми – патріоти України» 2017 нагороджується Головченко Тетяна. За зайняте друге місце нагороджується учень 10 класу Матюшок Максим. Смірнов Олександр. Мікуляк Ольга. Гончаренко Юрій. Клименко Влад. Славінська Вероніка. Ну і таким сертифікатом за сумлінне виконання своїх обов'язків під час проведення конкурсу «Ми – патріоти України» нагороджується Павлова Інга Федорівна. Це ще не всі перемоги. Сьогодні маємо грамоту, підписану завідувачем кафедри соціальної роботи управління і педагогіки Чорноморського національного університету імені Петра Могили, якою нагороджується за сприяння пізнавальної діяльності учнів, високий професіоналізм, творчий підхід та ініціативність в рамках проведення форуму «Молодіжні ініціативи» Вертейко Ірина Вікторівна. На цьому наша лінійка закінчена. Зараз усі учні запрошуються на перший урок класного керівника, урок пам'яті, урок миру. Ну і ще одне оголошення, будь ласка.